Голосу Русину Подкарпаття. Молодого русинського блогера Мигаля Ложечка знають украї многі. Самим за нього вчув року 5-6 взада, коли моя дівка Юлка Шипович зробила з ним передачу на русинській родині. Мигаль родився в село Викушниця у рокові 1991-му. Од назву села і взяв псевдонім Кушницький. Фатю із самого дитинства інтересувався умільством, науками, любив мальовання та фігльовання. По конченню школи став студентом Ужгородського національного університету, де студіював комп'ютерну інженерію. У рокові 2020-му заклав відеоблог за русинський язик, а в рокові 2021-му блог за технології, а інтернет, інтерфейса. Ліпші статті з блога в'єдно з Петром Біровим іздали у 2024 рокові окремо книжку. Мигаль участвує в роботі журналу «Отчузнена» і альманаха днішньої русинської літератури. Не є членом, а не єдної русинської організації, бо каже, що і без того участвує в карпато-русинському двиганні. Слухайте голосу Русину Подкарпаття. Мішко Севрус. Доброго здоров'я. Вас знають у русинських колах, та не лише у русинських колах, а на всьому Подкарпаттю, як такого русинського активного молодого челядника, котрий засвітився вже давно. Саме була передача на русинській родині, ЛМФМ уже з вами робило передачу. Колись було, так. А поза цей час, як кажуть, много воду по поту утекло. Йой-йой, скільки протекло. І тому ви зробили цей час немало. Давайте розкажіть маленько так, в общому раз, як пройшли у вас ці роки, а далі будемо по кожному звіданню говорити окремо. Ага, добрий. Та щось поміняло за всі останні роки. Минулий раз, коли був на ЛМФМ, та лише починав, можна так казати, ту ютуб-кар'єру. Яка то кар'єра? То було інтересне хобі, бо у той час пробуємося розібрати у тому, чого люди у нас пишуть так, як пишуть, тому у нас є такий плюралізм назорів на то, що це сяк, це так треба писати. Бо насправді до діла дотепер не маємо в тому порядок. Люди дотепер не мають якогось інного назору на то, як то має бути. І туди я пробував розібратися, бо я хотів навчитися писати сам, а як мені писати, та мусимо було много самовошколуватися у лінгвістиці, бо матеріали, котрі були доступні, та не були легкі на читання, ясне діло, бо тих простих матеріалів у нас не є і дотепер, а то, що є, треба раз мати якусь базу філологічну, лінгвістичну, би розуміти ту термінологію, би розуміти, чого сталося так, а не інше. І яся як учив, та можу казати, я робив собі якісь такі нотатки, і не треба було ті нотатки повторяти другим людям по мільйон раз, та я почав робити відео за то. Є поза того, там кукнути на тот мій ютуб-канал, то там на початку, в принципі, якраз такі розбиралися якісь фонетичні, аватіортографічні моменти, з того ся й зачав. А й поки так поникати, та за минулі 2 роки дораз ніякі відео там не чиню, і на то є цілий шор причин. За перше, я не можу безконечно за лінгвістику розказувати, бо рано чи пізно тися теми кінчають, котрі мені були інтересні. І це є одно. А за друге, читавося, поміняв світ з того моменту, там війна сильно ся активізувала, поза чого появився вплив і на мою роботу. Споза специфіки своєї роботи, як би то об'яснити, от коли ся почала війна, то би мати руно тільки платні кілько мав, та мав тепер много більше робити. Та вже, коли приходить... Покуртився час, то ж Покуртився час, коли приходить вікенд, коли приходить якась свободна година, то я вже не мав навіть сили
на якусь таку творбу, бо у той самий час я би хотів, би то визирало серйозно, бо то не були якісь каляки-маляки, які кажуть, сам собі ту планку, чим дали, тим кладу майгурі. І розумію, що аби тепер учинити таке парадне відео, мені треба в нього вкласти, не знаю, годин 12-20, а тих годин у мене на тижневі вже не є. І кіця то майдали розтягує, та вже не беру. Було і не раз таке, що я щось зрихтував, зверим там цимборам так приватно, поникайте, це добрі буде, це можемо щось порадити. І вони кажуть, Мигалю, слабо. І я розумів, і я то нігде і не пустив, бо ліпше не пустити то нігде. Матеріал має бути слабий, як то ті, що були перед ними. Правда, сяк. І вже не можу то пустити, бо вже якось ганьба. Вже мав якийсь такий образ, який вже не хочеться зрушити, не хочеться пущати майслабо, як і було. Та, в принципі, вже не фокусуюся на тому ютубові тепер так, бо видко не мав на нього часу та й сили. Та ліпшеся буду фокусувати на дачому другому, що мися раз маю дає. Позирайте, я тямлю одну із ваших статей, коли почалася війна. Я не тямлю назву, але тямлю щось, що ми чекаємо від війни. І там у вас були такі десь побоювання, що війна може принести проти русину, якісь репресії, якісь негатив. Що зі цього було? Ото була стаття, публікована на сайті russinsociety.com, ото старіков тот сайт, ми з ним туди много активно робили. Стаття була за того, що війна принесе руснакам, і ото було так у перші місяці по інвазії, то чи як у февруарові 22-го ся зачало, то було чи так у марцеві. Ото перше, що прийшло в голову, зачалася ця битка, і перше, що стрілило в голову, господичку, та тісе читаво радикалізує цілий соціум, усю Україну. І много раз в історії виділи ми приклади, коли така радикалізація проти одного ворога переносилася і на другі якісь сфери. Охота на відьм починалася. Щось таке, тепер кожен мацкаль недобрий, і воно легко могло перерости, кожен не українець недобрий. Всякоється легко могло стати, і в чомусь мої страхися підтвердили, в чомусь не підтвердилися. Хвала Богу, найпокутав сталося не так, бавимося і добрі. Наприклад, один з острахів, за який я розказував туди, наша бесіда буде витручена із сіл ще майсильно, сугубо з-позад міграції челяди. Там бомблять, люди мусять утікати, забирати свої родини, вони ся переселяють сюди. І у мене був острах, сесь язиковий вплив дуже буде на шкоду нашій бесіді, бо кіть, наприклад, було таке 50-100 років назад, кіть якось переселяв сюди, та вони ся скорше асимільовували у бесіду села, а тепер такое вже і не відбива. Тепер на спак вони стануться при своєму, це вони там говорять, це по-руськи, це по-українськи, і просто люди кругом них будуть під них підстроювати. Перше, просто з-поза того ж не хочуть їх якось уразити, бо ті люди в тяжкій ситуації, вони сюди не по своїй волі прийшли досить часто. Та у мене був такий острах, воно буде впливати на бесіду села. А далі оказалося, що той острах був маленько невиправданий, тот вплив якби є, або не так я собі його представляв. Бо люди з наших сіл утікали і до того, а все просто маленько прискорило той процес. І це не було його каталізатором, а лише маленького май притручало вперед. А значить, ото, чого яся бояв, відбивало бися і так, навіть коли ця війна не зачала. Просто у малих масштабах. І на другого боку треба теж спомнити за той момент, челядь, котра сюди приходить та стараться тягнутися і мало урбанізованим зонам, а не селам, з-позад личного комфорта, і не є такого сильного переселення народів, я собі, може, то фантазував. Воно ся стало доста іншако.
Якраз інтересно, бо дійсно пройшло уже 3 роки, і ви можете якраз на свої позору тудошні повзирати вже нижніми і дійсно зробити аналіз того всього. Дуже інтересно. Кажете, почали сте менше знімати. А чим їх сте замінили? То це не заміняли сте ніяк? Замінилося в основному роботу, та й спочинком таким, бо треба нормально. По тяжкій роботі треба нормально віддихнути, навіть як робиться лише головою, та ту голову треба деколи провітрити. І з того щось насправді встало, а вать появилося, можеш спомнити хіба що за бавковий Ютуб, бо... Або все зась. Як мені 5 років назад була інтересна лінгвістика, і я почав робити відео за лінгвістику, так далі я почав просто робити якийсь контент в інтернеті за другі теми, які мені інтересні. І крім бавкового Ютуба, то в той самий час і проєкт інтерфейса, який почали ми з Петром годи 4 назад, це вже 5, боже, кілька часу утікло. Та... Тот проєкт читавося, трансформував. Ко знає, ко не знає інтерфейса, то наше інтернет-видання, де ми фокусувалися на технологіях, техніці, інтернетові і всьому тому, що з ним скапчено. А далі потихеньку тот інтернет переріс у менше новинковий портал, а більше портал із такими майавторськими статтями, з назорами, з якимось аналізом. Ото з одного боку була планова трансформація, бо я так і хотів. Я починав з того, що ми тлумачили новини, просто бо я хотів навчитися самому писати за те, що мені ся любить, за те, що я люблю читати в других язиках, і попробувати за то писати по-нашому. І споза того я починав якраз із тлумачення новин. Вийшла новина там, наприклад, за якийсь новий фейль процесора у Intel. Ну, я попробував ту новину потлумачити, написати по-нашому, як би було сесе, як би було то-то. Бо тут дуже тяжкою задачою стало якраз подбор лексики, котра би відповідала тим термінам, за які по-русинськи, може, ще ніде ані не говорило. І мені треба було з тим попробувати якось викрятати, і я мусив виробляти якийсь свій систем, як з ту лексику наробляти, що попробувати адаптувати, що не адаптувати, кіть адаптувати та як. Це брати приклад з других слов'янських язиків, це попробувати з похожого коріння слова витворити щось домак нове. Або в той самий час треба було то з другого боку тручати розуміння мож. І це ще якось мусить читати. І це я не собі пишу, а я це пишу на якусь ілюзорну аудиторію, і котру я би хотів все направити. І мені треба бути бюзивним, ож то та аудиторія цей текст прочитати і порозуміє. Бо не було такого, що вони прочитали і вповіли, я ніч не поняв, все не по-нашому, я ся далі читати не буду. Ну, ясне діло, що в мене була ціль на спак, щоб вони то порозуміли, їм все полюбили, вони хотіли читати ще. І споза того, деколи мусить брати такий баланс у тій лексиці, в тих конструкціях, і деколи просто вихоснувати слова, котрі я би ідеологічно не одобрив, або я буду знати, що моя аудиторія ліпше би сяк прочитала, сяк би май порозуміла. Ну, та... Як я кажу, проєкт інтерфейса читаво трансформувався за останні 2 роки. Ми почти не даємо до Mac уже новини, а в основному якраз спущаємо такі мало продумані авторські публікації. Ось уже навіть не є такого, що ми тлумачимо якийсь матеріал, а випущаємо тепер не більше 1 статтю на місяць, насправді, що немного, або старався робити так, аби то та публікація була жива, і аби у її основі було якесь зглядування, яке ми робимо. Значить, я сижу, читав за якусь тему, яка мені інтересна, і я пробую з якихось ще паралельних джерел забрати інформацію, якось то дов'єнно структурувати у якийсь цілий текст. Далі я то заганяв Петрові на вичитку. Петро вичитує і каже, туй добрі, а той мені хибить, туйсь якось дуже, каже, покурто обрубав, недовершена думка якась. Сижу, далі то розписую, ми з ним далі дискутуємо. Ми уєнно над тим текстом робимо, коли по тижневі, доки він дійде до тої форми, бо його, можна так казати, вже було не ганьба указати на людях. І
І тут ще один важний момент, який дотикає якраз проєкту інтерфейса. Ми цієї зими випустили книжечку, котра є збіркою найліпших публікацій, на нашу думку, найліпших публікацій, Костя може з тим не согласити, за останні роки. І туди якраз зайшли такі авторські статті, плюс 3 унікальні, котрі ми ще на сайтові ніде не пущали. Но і я вижу по реакції людей, ось є такий вау-ефект, ось люди такі, вау, та ви вчинили книжку, но все серйозно, но все діло, все читаво. Притим, робота над книжкою не була чимось майсерйозна, і робота над тими публікаціями до книжки. Ми так само з Петром серйозно над тими статтями сиділи, і з моменту, як вийшла книжка, люди якось дуже по-новому на цей проєкт побзерили, вжюся щось таке читаво. І мені здається, це такий, знаєте, психологічний момент, аж коли його можеш руками попитати, то воно визирать много майсерйозно. Хоч по факту, тут і статті сутруно такі добрі, як вони були добрі на сайті, або там вони якось чогось не визирали так серйозно. Слухайте голоси русину Подкарпаття. Я чув дуже много якраз файних отзивів, якраз що пишете про те, що русинським словом ще не писав нитко. І, оказується, можеш писати. Можеш писати і про техніку, можеш писати і про новшества якісь, і про нові технології. Тобто, це дуже інтересно. Хто вам писав передслово до вашої книжки? Слово, ми обійшли своїми силами, раз, з передслово я вступ там я написав був. Насправді хотілося ми до того діла були залучити Володимира Рожка. Бо я за це знав у тому звіті. Айно, ми з ним теж за то много дискутували. Я просив його, це побірував, бо він написати рецензію на книжку. Бо я йому, чесно, у то мало недоброму форматі був дав, моя хиба. Не описав йому був ту всю ситуацію цілком, я йому дав приклади статей, які там будуть, або то ще не було готове тіло книжки, то просто ще були окремі індивідуальні публікації, і він так само в індивідуальному порядку на них, може так відповів. І так стало, що текст у книжку так і не трафив. І у мене дотепер ще у списку діл є пійтися з ним стрітити і договоритися, як ото буде далі, бо ми з ним були договорили, що той текст він не може пропасти, він не має права піти у нікуди, а його якийсь отзив ми дамо на сайт, просто вкажемо, що це якби рецензія на ту книгу. Або треба, бо він ту книгу раз туди вже дістав на руки, бо він її так дотепер не дістав, вже пару тижнів пробувався з ним скапчати, то я не мав часу, то він не має часу. То мені треба вирішав воєнкомат, то в нього якісь свої діла. Ясно. І сякий живі, сяко то із дорослими людьми, ось деколи, а не в неділю не маєш часу пійтися з цим бором стрітити, та ото у мене дотепер у списку діл, що я мав учинити, то піти до Володі, договоритися, ось як коли ми той текст пустимо, і це не треба в ньому може щось ще поміняти, бо зараз, як я кажу, він не видів тоді ще ту книжку повністю, за яку він мав написати рецензію, та сякся стало, що текст туди і не трафив. І тому більше видав моя провина, бо він старався, він написав, а написав, виходить, мало не за те, що в кінці вийшло. Що ви хотіли, тобто там не було аналізу книжки, наскільки я розумів, а щось чогось лише дарабчик чогось. Може так описати. Не був аналіз книжки, бо книжки тоді як такої ще не було, а були лише індивідуальні публікації, котрі були кандидатами на то, бо трафити у книжку. І споза того кажу, не було в нього повної картини, повного розуміння, що то, кому то, на яку аудиторію то ся ледить. Буквально в його рецензії, яку він написав, були вопроси підняті, на які у результуючій книзі відповіді вже були, просто він їх ще не встиг був видіти. Воно якось вийшло не за шором. Мені раз треба було вчинити другу підготовчу роботу, котру пак йому загнати,
котра пак вже мала бути вчинена геть не так, як він зробив, бо він спозад мене не мав повної інформації. Ну, така ситуація стала. Ясно. А в котрих ще проєктах ви берете тепер участь? В яких ще участвуєте? Йой, тяжко повісти. Всяку дрюблю роблю, таку свою. Дуже мися хотіло ще і на оцю знину загнати якийсь матеріал, або не можу ніч такого трібного написати, бо єдно діло хотіти, а друге діло зробити. І в основному воно стає в другому порядку. Ось у мене є якась задумка, я за неї щось пишу, а я вже далі думав, чи то текст да куди годен трафити, чи ні. Ну, та раз, да, що десь не десь трафляло загнати і на альманах, кой була дяка, та може так оповісти ось з красним письмом, у мене раз ліпше діло стоїть із аналітичним. Розуміло. Не думали ви создати якусь організацію, суспільну організацію, тому що молодежних русинських організацій таких і не є. Там пробували щось зробити, але коли 50-ручний, це 60-ручний чоловік є головою русинського молодежного якогось альянса, це якоїсь суспільної організації, це смішно. Тому ви ще в такому віці фактично, що вже маєте і опит, і мудрість уже тиску, або ще молодий. Так що ти не думаєте над тим? Ну, це не думав. Сложний вопрос насправді, бо на одного бока я вже щось кругом себе організував, або воно ніде не є легально підкріплено. Айно ж у мене тут якісь цимбори, з якими я люблю робити якусь конкретну роботу. Ну, тот самий Петро, за котрого Синицька вже споминало. У нас не є ніякого юридичного представництва, ніякої громадської організації зареєстрованої, котра би се трудила над інтерфейсом, бо раз не було в тому легальної потреби. Мені не треба ніч, бо я просто купив собі тот домен і писав на нього публікації. Гонно бити, аж така потреба взникне, і туди я вже буду думати, це треба мені робити якусь офіціальну організацію. Просто із свого личного опиту, що можу повісти, аж ті організації, за котрі я чув у Подкарпаттєві, та мало за котрі, дуже не за многі можу спомнити, ось вони щось дуже трібне зробили, і я вижу, що там була потреба мати громадську організацію. Наприклад, кобися такое стало, що треба би було, не знав, там на якийсь грант подавати, кіть би я хотів ту саму інтерфейсу підтримувати не з свого жеба, а да як іншак, та туди, то би вже мусай було мати юридичне представництво і якось ото іншак оформити, або я фізично на то тепер не буду мати час, бо то такої ще є на робота. А як? А щося докивати якраз того, аби зобрати кругом себе молодеж, та мені се видить, що та молодежся читаво збирати сама по собі і без тих організацій. А організація має виконувати другу функцію, якої треба робити якісь стрічі, якісь івенти офіціальні, та туди є хосен мати юридичне лице. Або тут вертаємося до того факту, що у нас тих юридичних представництв вже є много, та може деколи, коли є потреба податися на грант найбуде, та може легше через уже екзистуючу організацію на то податися і создавати ще одну, було 20, буде 21, та це буде з того хосен, а тим більше, що тим якось має займати. Там вести якусь бухгалтерію, не знаю, у мене ще не є своєї організації, то я не знаю, який домак там об'єм робот, або віру на слово другим людям, котрі ту роботу роблять, то що то теж не фігля, та я раз не знав, це поберу на свої плечі взяти ще й то, а пак не буду знати, що з тим далі чинити, і зась ми будуть тикати перстом, але учинив організацію, у тебе там двоє чоловік. А організація, то і діло не в тому, двоє, це 5, я вже можу навести примір Русин-клуба, теж не много людей, або кидюни хочуть робити, там много і не треба.
фактично просто, скажімо, 5 робив, ще зроблю як двоє. А то теж немного. Я чисто з цієї позиції, і ще з одної позиції. Тепер якраз закінчився вже 18-й, по-моєму, світовий конгрес Русину. Мав цю організацію, це хотіли б ви бути членом цього альянсу. Йой, зась дуже тяжко звідаєте. Я до конгреса тяжко звідаєте, заськи, чесно. Я на конгресові не був не раз і не дуже знав, як він фунгує. Бо в той самий момент я не дуже вижу хюсна у його фунгуванні із всього, що я чув. Хоч треба признатися, я не є проінформований членник у цій сфері, або з того, що я чув і вижу, я не вижу ніякий реальний вплив того конгреса на мій кожноденний живіт як карпатського русина. І я не знав, як це тому киваньові прикапчав, це я поберу ту бюрократію якось побороти, то зліпшити, це воно буде вартувати моїх сил. Таким си подумав був пару років перед цим і дотепер їм ту думку не поміняв, ож я можу мати якийсь позитивний вплив на живіт руснаків в Україні через то, що я роблю, не в рамках того конгресу. Раз так. Бо фактично альянс міжнародний мог допомогти читам русинам Подкарпаття. А конгрес, на нього надії були великі. Наразі це тепер воно фактично ці надії не оправдало. Що плануєте робити у будущому? Скорому будучому. Задалеко я не говорю. Юра, чим далі, тим найсложніше звідаєте. Волів ж доказати за конгрес і казати за будучні плани. Айбо добре. Кіть по-серйозному. Треба бути реалістом. Строїти якісь дуже великі плани я фізично не можу, бо ми не знаємо, де ми будемо не через гід, не знаємо, де будемо завтра. Єно, що можу на серйозно оповісти, буду старатися робити то, що я роблю і тепер, а значить, буду пробувати далі розвивати інтерфейсу, буду пробувати підтримувати дотичні проєкти, такі як Альманах русинської літератури, такі як Оцюзнина, бо у них вижу хосен і пробую теж у них се як заангажувати, які так може повісти. Щось верх того не можу ся розбезувати, бо не знав, чи буду мати на то час та й сили, бо низьким здоровий, низько можу робити, та роблю то, що можу зробити низько. А що буде завтра, не знав, бо такий час тяжкий, най нам Божечко помагати. Тяжкий дійсно. А якісь такі конкретні проекти, може плануєте другу книжку опустити, може плануєте, коли вже хочете говорити із Рожком Володьом, то щось ви плануєте? То, що з Рожком Володимиром, отося планувало якраз мати просто рецензію на ту таку інтерфейсу. Це буде видана друга збірка публікацій, залежить сугубо на мою та й Петрову продуктивність у тому, аби тут і нові публікації писати, бо треба ще й якісь трібні, файні давати, а не хоч що за шором. Бо много було таких, що думав їм, може дати в книжку, або забракував їм з-поза тих других причин. Та й хотів їм дуже видати книжку красного письма, хотів їм видати свої новели. У вас файні новели, і вони се любили многим, наскільки я тямлю. Тобто це такі така боль, так, що ви описували то, що з вами все стало десь. Такий реалізм. Не вповімо ж, кожна з тих написаних новел була закладена на якихось личних вспоминках. Не всі автобіографічні. Не всі автобіографічні, або котрі суд автобіографічні, та люди спознають, котрі то застали, котрі то виділи. Я би дуже хотів видати свої новели, або об'єктивно ще їх не мав доста, аби з того насправді вкласти якусь паранну книжку. Я може мав штук 10 таких, що не ганьба їх дати на папір, або до того би ся хотіло ще, бо їх було там хоч іних 15-20, бо ту книжку можна було взяти в руку, бо то не було такої гізоші тонкої,
Оби воно визирало поранно, оби челянник, котрий ту книжку взяв у руки, та хотів її указати ще комусь, а не лише просто дістати сам. Або вона була онь така, та мені требася над нею ще дуже много потрудити, треба і тих новел дописати, або їх написати, та треба мати на то добру дяку. Ото я не можу зробити так, я роблю роботу, сів, учинив. Ну, то треба мати дяку, надихнуття, ото мусить на ня надійти, а закіть на ня не надійшло, то я не можу на то якось попилувати. Кіть знаєтеся з людьми, а вися знаєте з такими людьми, які пишуть, авать малюють, авать щось таке, та будете знати, ось, деколи воно просто не йде. Челянник має період, коли у нього то фурчить, ге має бути, а має період, коли не йде. О, мені тепер не йде. І я на то якось напряму влинути не можу. Та буду раз терпіти. Треба почекати. Айно, та кіть відповісти на ваш вопрос майкурто, айно, я мав не план, но мрію таку, що я собі колись видам книжечку своїми новелами, або колись я то стане, планувати не можу, бо ще ми світ, ще ми Божечко тут і нові новели не дав, знаєте. Ну, Завадяка, по-моєму, 113. Ю-ю-ю-ю-ю. Я говорю за Михайла Завадяка, він забрав, і вони інтересні такі, ну, так що, ну, готуйко не чекайте, каже, 15 треба пущати. То треба ще тільки років прожити, я ще тільки не мав. Ну, ви є членом комісії по кодифікації русинського язика. Ви перший, хто буде розказувати за його роботу? Ну, та оказується, то та інформація вже є публічна. Ні, вона ще не є така широко публічна, тому що не було у тому потреби, щоб давати якраз інформацію про це комусь, це її розголошувати. Ну, або, по суті, челядь має право знати, чому не було. Айно, правду кажете. На основі редакційної колегії журнала «Отсюзнена» була висунута така пропозиція, така думка, що треба зібрати комісію по кодифікації, у котру закликали і мене. Красно за то дякую. Хоч суб'єктивно я би казав, що може я не дотягую по кваліфікації на таку роль, або поклалення на ту позицію, а довірили мені то в руки, а значить не мав право схибити, не мав право ся відказати, а мушу помочи і мушу якось свою думку донести за те, як я то вижу. Збирались ми ся ту комісію декілька раз, є там нас немного чоловік, фактично лише 4. Всі тут і фамілії низько вже звучали, крім Томаша Калинича, котрий там теж головує, бо він поміж нами лише один по справді вошколений лінгвіст із великим опитом роботи у тій сфері. І яка ціль? Ціль виробити якийсь правописний стандарт, а виліпшити екзистуючий правописний стандарт до того уровня, аби його можна було хоснувати много майна широко, як він хоснується тепер. І моя цінність мене у тій комісії скорше не як експерта в язикові, а челянника, який тот язик хуснує дораз кожен день і хуснує його у контекстах, де треба письмовий язик. Тут вертаємося зараз до прикладу інтерфейсу. Я в рамках інтерфейсу пробував рішити такі вопроси, котрі ця комісія має рішити наперед для других людей. І коби така комісія зібралася 10 років тепер, то може у мене з інтерфейсом було б много менше роботи такої лінгвістичної, а мав би май слобідні руки якраз на того би придумувати нові матеріали, а не мозгувати і парити голову над тим, як тот матеріал се має насправді написати. Процес кодифікації язика мав би рішити декотрі насущні проблеми, з котрими я стикав кожен день, і мені так видить, може хтось з цим не согласить, або моя цінність як члена комісії там якраз у тому, що я вже пробував рішати якісь практичні проблеми, котрі та кодифікація мала би рішити наперед для других людей. І я лично був би радий тот матеріал мати наперед колись давно. Я розумів, що мені хибило годис перед цим, а значить, може, я буду годен привнести якесь розуміння, що насправді люди будуть чекати в тої кодифікації.
Якось так. Не знаю, це я відповів на ваш вопрос. Ні, ну, відповіли сте внятно. Ще таке звідання, коли буде кодифікувати русинський язик, ситуація буде якраз тим дописувачами чи пишучими по-русинськи легша, менша. Це вона писанеться таку точно. Тобто кодифікацію многі люди будуть ігнорувати. Ті, що пишуть. Як ви думаєте? Сложно оповісти, бо щось ми не мали такого опита. Хоча, по прикладові, наприклад, Словакії можемо бачити, що є якась офіційна інституція, котра бере, тепер люблять казати, бере на озброєння ту кодифікацію, та в нас починають існувати і майдали. І, наприклад, коби у мене була така шалена ідея відкрити, наприклад, ресторан, я би хотів там мати меню по-русинськи. Як би я мав його писати? А то опа, стандарт уже є. Просто бери та й хуснуй. І це, мені так видить, могло би сильно злегшити приступ до язика людям, котрі, може, і хотіли би писати, а не знають як. Є такої. Бо зась я був усі в ситуації роки перед цим і не знав їм, як писати, і мусив йти в блуди через ріща, через корчі, глядати, а який з варіантів є майдобрий. І я не міг то якось провалідувати. Сесія чимось ліпше від того. Такого розуміння в мене не було. І то все було, яку я низьке мав дяку. А сяк буде вже якийсь інституціально прийнятий варіант, який буде основати в якихось серйозних виданнях, та мені видить, людям буде легше до нього прилучити. Або в той самий момент треба, крім того стандарта, мати розроблені матеріали на учення. А із цим дотепер маємо проблеми. Або це вже другий крок. Ясне діло, що треба той стандарт раз прийняти, а далі робити учебні матеріали за нього вже майпак. У другому порядку не можеш. Як ви думаєте, уведення у школу, обучення школу в області, це Подкарпаття, русинського язика, русинської літератури, русинської історії є реальним? І як є реальним, то десь за який час все буде зроблено? Любитеся тяжко мене звідати. Такое обимся не розслабляв. Вважав, то звіда обтяжує. Як видимо, був у нас реальний приклад фунгування такого факультатива. Знаємо, були русинські недільні школи, або вони фунгували на базі державної школи, і там тут і самі вчителі робили так. Значить, ми видимо, що воно технічно є реально, бо воно вже фунгувало. І спелося воно насправді було добре тямлю сугубо споза фінансування, а не споза того, що люди не хотілися тим далі займати, котрі то провадили. А значить, то так само не тяжко буде поновити зась. Коби лиш був на то ресурс і дяка у людей. А так, все реально. І контроль держави за уроками, тому що там нелем була проблема з русинськими недільними школами із-за фінансування. Не було літературу. Многі коші імітували роботу, як робили. Чи маєте більше інформації, як я. Бо я робив у тій системі, а от коли вже держава платить і вона контролює, це вже також друга ситуація. І ще раз, уведення язик, літератури і історії русинської школи поміняло б ситуацію на Подкарпатті. 100%, бо в даний момент, як би то не було, а школа у селові для дітей є яким-не-яким, а авторитетом. То, що люди чують у школі, а не від якогось діда в інтернеті, це я за себе кажу. А то, що вони чують у школі, вони беруть майсерйозно. Бо зась, я їм казав, це є інституція, а то, що береся в інституції, людьми в общому береся майсерйозно. Значить, 100% на це звідання кажу, коли в школі був факультативний предмет за історію русинського краю, за наш язик, та діти мали б великий процент залученості до того, ліпше розуміння історії свого краю, як мають низьке. Це 100%. Добре. Що б сте пожадали от русинам Подкарпаття, нашим землякам? Уже наговорив повний міг, обсталомися оповісти лише одно.
Люди, чистуймося, не ганьбіться свого. Бо колись яся свого заганьбив, а потім за то годи і годи шкодував. Будьте добрі, не ганьбіться свого, бо не знаєте, як воно буде далі. Сокотіть своє, бо нико замісто вас бабчиноє слово сокотити не буде. Дякую. Красно вам дякую. Дякую вам, Мигалю, Міша, Мішко. У нас фор красних. Ну, Дякую за дуже файне, толкове, розумне інтерв'ю. Ну, думав собі все, що за хробуся будете брати, вам уйде. дав би Бог. Старенькі вам. Дав би Бог, дякую. Голоси Русину Подкарпаття.